Український прапор замість російського триколора. У Криму в школі, виконуючи завдання «Що таке батьківщина», учень розфарбував стяг Росії в жовто-блакитні кольори і намалював зверху ще й татарську тангу. Адміністрація школи викликала на розмову батьків хлопчика, повідомляє місцеве видання «15 минут». Раніше в Чесарайській школі учень замість речення «Наша батьківщина Росія» написав «Наша батьківщина Крим». Батьків також викликали в школу.